Унікальна розробка ізраїльських учених допоможе людству підкорити Всесвіт. Спеціальний жилет здатен захистити астронавтів від сонячного радіоактивного випромінювання, вибачте. Більше подробиць у нашому сюжеті. Людство активно готується до першого польоту на Марс. Винахідники з Ізраїлю навіть придумали, як упоратися з космічною радіацією. Учені розробили спеціальний антирадіаційний жилет для космонавтів, які подорожуватимуть далеко за межі орбіти Землі. Люди повернулися у відкритий космос уперше від 1972 року. І така подорож вимагає потужного протирадіаційного захисту. Уявіть собі, астронавтам загрожує вплив таких доз радіації, яких немає навіть на міжнародній космічній станції. Науковець розповідає, за межами магнітосфери Землі космічне випромінювання значно сильніше. Доктор Орен Мільштейн понад 10 років досліджує вплив радіації на людей. Серед попередніх розробок – ремінь для захисту рятувальників під час ядерних катастроф. Утім, цей жилет зовсім не його авторський проект, а робота цілої команди. Конструкція досить проста. Багатошаровий захист складається з неметалічних елементів і не надто заважає руху. Пластмасові накладки – результат спресованих упаковок з-під їжі та шар водню. Винахідники впевнені, у разі пошкодження новий жилет можна буде виготовити просто на борту космічного корабля. Ми прагнемо забезпечити найкращий захист від випромінювання. Це допоможе багатьом здійснити свою мрію – прогулятися Марсом. А ще такі пристрої стануть у пригоді в разі ядерних катастроф, як це було, приміром, на Фукусімі чи в Чорнобилі. Жилет забезпечить оптимальний захист критично важливих органів людини. Уже наступного року жилети випробують під час польоту на місяць. Щоправда, на космічному кораблі «Оріон» полетять не люди, а манекени. У разі успішного тестування уже в найближчі 10 років відбудеться політ першої команди людей. Тим часом у космічному агентстві НАСА сподіваються відрядити на червону планету астронавтів уже приблизно 2035 року. Анна Демиденко, Наталія Феоктістова, новини телеканал «Інтер».